Аліна Стебло займається волонтерством з 2014 року разом із мамою та молодшою сестрою. У період війни восьмикласниця Хмельницької гімназії номер 1, як і усі діти України, навчається в режимі онлайн. А після уроків, розповідає, плете маскувальні сітки, розносить волонтерам їжу, працює у соціальному центрі для внутрішніх переселенців «Доброзахист». Аби підтримати Збройні сили України, художниця-волонтерка готує благодійну виставку своїх картин про війну. Я як підліток обдумала те, що поки що немає такої можливості, як в старших допомагати в повній мірі, і вирішила, що допоможу тим, чим вмію і що можу. А так як вмію малювати, легко дійшла до висновку, що робити виставки і продавати свої роботи. Я зараз хочу організувати виставку, на якій основною ідеєю буде те, як міняється світогляд людини, яка бачить в своєму житті війну і як вона на неї впливає. Дівчинка каже, на виставці серед інших буде представлена її перша картина, яка започаткувала воєнний цикл. Вона була написана за декілька тижнів до початку війни. На чорно-сірому тлі жовто-синє обличчя людини, а навколо язики полум'я. По кутах картини – білі відбитки людських рук. Аліна розповідає, сама не знає, чому у неї виникли ці образи. Відповідь прийшла того дня, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України. Тоді і з'явилась назва цієї картини – 24.02.22. І спектр емоцій на цих роботах ви знайдете, як і від ненависті до страху, до впевненості в своїх діях і до превеликого щастя за свої здобутки. Мати Аліни Леся Стебло, координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», каже, дочка – одна із учасниць волонтерського напрямку «Захист діти», до якого долучилися діти різного віку. Розповідає, ідея благодійної виставки на підтримку українських бійців належить доньці. Українські діти теж можуть допомагати Збройним силам України тими методами, якими вони вміють. Діти самі захотіли щось робити, творити своїми руками для того, щоб збирати кошти. Ми готуємося до першої презентації, виставки, робіт. Кошти за квитки будуть йти в збір благодійних внесків. Школярка-волонтерка каже, якщо кожен на своєму місці буде робити те, що він вміє і те, що може, то це і буде внесок кожного в перемогу. Я вірю в те, що ми обов'язково переможемо, але для того, щоб ця перемога настала якнайшвидше, потрібно всім не забувати про те, що війна йде, не розслаблятися і допомагати ЗСУ. Все буде Україна. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне, Хмельницький.